Привіт, друзі! Сьогоднішній огляд присвячений одній з моїх улюблених тем – це тема автоматичні ножі у середньому ціновому сегменті. Саме в цьому сегменті достатньо часто бувають дуже продумані ножі з високою якістю за відносно притомні гроші. І що цікаво, інколи зустрічаються моделі, які за ті самі гроші є цікавішими за своїх мануальних братів, тобто за неавтоматичні ножі. За рахунок чого виробники цього досягають, де вони ловлять ось цю різницю, я зрозуміти не можу. Якщо ви знаєте, напишіть нам в коментарях. Так от, саме з цієї когорти сьогоднішній представник від компанії Fox – ніж New Smarty. Це оновлена модель класичного автоматичного ножа з бічним викидом клинка від цього італійського гіганта. І давайте відразу пробіжимося по масогабаритним параметрам, а потім уже перейдемо, так би мовити, до м'яса. Загальна довжина ножа 193 мм, довжина клинка 80 мм, товщина 3,2. Вага ножа 121 грам. Перше, коли береш ніж у руки, саме вага тебе і вражає, тому що, дивлячись зі сторони на цього такого брутальненького монстра, складається враження, що він має важити значно більше. Причина того – це достатньо товсті, такі пухкенькі, надзвичайно міцні, але легкі плашки з анодованого алюмінія. Кожна з плашок тут у нас має по 5 мм товщини. І оцей загальний сантиметр алюмінію і 6 точок з'єднання просто випромінюють потужність, міцність, надійність. При цьому при достатньо оптичних формах руків'я у нас дуже ергономічне. Хоч молотковим, хоч викрутичним, хоч діагональним, хоч зворотнім хватом ніж утримується однаково зручно. При цьому саме руків'я ще й достатньо ухватисте. В першу чергу завдяки ось цим великим виборкам в поперечній площині руків'я і адекватним упорам передньому і задньому. Передньому для роботи на проколювання, задньому для зручного різу з протягом. Також на руків'ї у нас є виборки під вказівний палець та під середній, безіменний та мізинець для кращого контролю від прокручувань ножа в руці. Також утриманню в руці сприяє і шершавеньке таке PVD-покриття в оливковому або чорному кольорі. Тобто, маючи металеве руків'я, воно позбавлене всіх ергономічних недоліків, які часто несуть собі саме металеві ручки. Єдиним умовним мінусом є, звісно, теплопровідність руків'я. Хоча, я думаю, це свідома плата компанії Fox за ось цю ергономіку та міцність. Клинок у нас середньої довжини, середньої товщини, з високими прямими спусками, з яскраво вираженим фальшлезом на обох профілях і зроблений з королеви середнього сегменту сталі N690 Cobalt. Живучої, нержавіючої, нормально ріжучої і з нескладним загостренням. По обуху тут ще є агресивна, скажімо так, в міру агресивна насічка для зручного укладання великого пальцю при якомусь контрольованому різі. Не знаю, як на мене, це абсолютний баланс щодо клинка і витиснутий максимум за ці гроші. І, як бачите, клинки у нас виконані в двох профілях. Це кліп-пойнт та дроп-пойнт, який чомусь Fox називає в себе на сайті спір-пойнтом. І така тенденція не нова. Cold Steel теж чомусь ось такі, як на мене, дроп-пойнтні профілі почав називати спірпойнтом. У нас навіть була тут закулісна дискусія з цього приводу. Що ви про це думаєте, теж нам напишіть в коментарях. По фінішу клинка у нас тут є Stonewash і чорне PVD-покриття. Кліпса у нас помірно довга, помірно пружна. На кишені ніж тримає достатньо надійно, але при цьому знімати його достатньо комфортно. І що ще треба сказати, що на ножах з клинком з стоунвошем кліпса теж від стоунвошена, а на клинках з чорним PVD-покриттям кліпса також має чорне PVD-покриття. Єдиним, мабуть, мінусом цієї кліпси є лише однопозиційне розташування під праву кишеню в положенні Tip-Up. Кнопка батон-локу у нас зручна, оптична, з глибоким ходом. Цупкий запобіжник з
таким чітким позиціонуванням і коротким ходом виконані просто бездоганно. Таке враження, що цей вузол з набагато дорожчого ножа. Клинок замикається і розмикається в обох положеннях чітко, зручно і надійно. Просто не відняти, не додати. Окремої уваги заслуговує пружина. От подивіться і послухайте. Клинок вилітає потужно, швидко, чітко, сухо, немов Усейн Болт. І знаєте, є таке відчуття, що клинок вилітає вже на межі дискомфорту, але все ще в комфортній зоні. Просто максимально ідеально витиснутий потенціал в цієї пружини. По ножу сказав майже все. А, ще що. Ми рідко про це кажемо, але фокси майже до всіх ножів своїх закидають ось такі м'які чохли з кріпленням на пояс. І всередині тут є мікрофібра. Я, наприклад, сюди закидую свої темні окуляри. Достатньо зручно. Не знаю, навіщо це, правда, для ножа. Так, друзі, налив стільки меду, давайте трошечки покритикуємо компанію Fox. Невеликі мінуси, ми вже сказали, це однопозиційна кліпса, теплопровідне руків'я, так? Але це мінуси незначні, як для загального виконання. Що б хотілося відмітити? При такому шаленому запасі потужності, яку має New Smarty, хотілося б все ж таки клиночок на 1-2 сантиметри довше, щоб дотягнути ось до цієї золотої середини в 9-10 сантиметрів. В принципі, це саме стосується руків'я. Якщо для середньої руки, як у мене, або для невеликої руків'я, надзвичайно зручне, ергономічне, то для великих рук тут уже будуть питання. По інших якихось параметрах знайти недоліки в цьому ножі надзвичайно важко. Що ще сказати на завершення? New Smarty від Fox – це майже еталонний клинок на базі броньованого автомата з кондиціонером і зручностями для всього екіпажу, так би мовити. Не хочеться вже більше лити мед, краще зайдіть до нашого магазину, поклацайте цим монстром, і якщо він вам сподобається, не забудьте, як завжди по традиції, скористатися промокодом під нашим відео на знижку в 10%. На цьому все, друзі. Це був огляд ножа New Smarty від компанії Fox.